це було як в кіно. Касети. Сотні, тисячі, скільки? Мене звали по радіоперехопнику «Карусель». Хто де каже правду, а хто грає на користь себе. Полон, здавалися росіяни? Ми забрали собі три БТР. Якраз БТР ті застрягли теж. Вони кидали свої? Можна вже виходити на території 91-го року. Сержант нині хто? Мама-папа. Вертаємося до медичного канабісу. 23 поранення. Не зламні. Міг відрубати. Вас зібрали докупи. Да. Робокоп. Ігор Метлушан, головний сержант роти батальйону «Донбас НГУ». Добровольцем пішов на фронт у 2014-му у складі батальйону «Київ-1». За 2 роки перевівся у десантно-штурмові війська. Велику війну зустрів на кордоні з РФ в Луганській області у складі батальйону «Донбас». Восени 2022 року під час боїв на Лиманському напрямку отримав 23 поранення в результаті розриву касетного снаряду «Ураган». Далі 7 місяців на лікарняному ліжку. Свої перші самостійні кроки присвятив головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному. Я вас вітаю, пане Ігорю. І в першу чергу я хочу подякувати, тому що саме для вас, як для нашого гостя, це був непростий шлях до нас завітати. Історія вашого поранення. 23 поранення. Це за один раз? Так. Де це сталося і що відбулося? Проходила операція і висунулась група. Там ще йдуть бойові дії, я не буду казати місце знаходження. Область, можливо? Так, Донецька область. З пункту А в пункт Б мала переїхати групове формування. І приїхавши в пункт А, вони сказали, що вони приїхали. Ми чекали з командиром роти, поки вони приїдуть і дійдуть до тої точки, де вони мали бути. І потім ми мали висунутися на КСП, щоб далі керувати тим боєм. Пройшовши точку Б, він знову каже, що ми її пройшли, сідаємо в машину. Ще командир суміжного підрозділу з нами був в машині. Не доїжджаючи до тої точки, ми побачили, що козак перевернутий від вирви авіаційної бомби. Козак – це автомобіль? Бронеавтомобіль, так. А БТРи, два справа і два зліва, застрягли в кущах. Ми поставили машину, повискакували, він пішов на одну сторону керувати тим всім. Я з цієї сторони був ближче, витягнув перший БТР, він переїхав з лівої сторони в праву сторону, почали витягувати БТР з правої сторони. Тут проїжджає мікроавтобус, я його зупиняю, туди саджає 18 чоловік, тому що велике скупчення техніки і людей було. І він їх звідти евакуював. Ну, от після того проходить хвилин 5, не почув виходу, тому що два БТР працювали. І мені не було чути. Вони заглушили звук виходу. І тільки почув, як над мною вже вистрілила касета. І все, і почало падати біля мене з лівої сторони. Перша куля попала, кулька, під коліно. Все було як в кіно, я все бачив. Залітаю сюди, потім сюди. Я розвертаюся, в руку зразу залетіло. Я розвертаюся, починає мені ту сторону тильну. І потім я вже не встиг лягти, і ще праву сторону мені заділо. Теж були поранення. Все, я впав. Обстріл закінчився. Обстріл з чого був? Касети. Ураган, я так розумію. Так. Це ще минулої осені, правильно? Так, це 13 жовтня було. Все, я погукав, нікого нема. РПС-ку – це ремінь, на якому були магазини для автомата, аптечка. Лишились ми в машині. Я подивився. Ви рухатися не могли? Ні. Дивлюся, кровоточе більше ця нога. В цю ногу дуже багато попало. І витягнув пасик поясний, перетягнув собі ногу. Цими руками. Ми, звісно, не розуміли, там, потім переписувався хлопцям, які ми потім знайшли. Ми не розуміли, як ти його затягнув.
ця рука розбита повністю була, сюди влетів, кулька влетіла сюди і все розбило тут. Кість і отак, от тут була дира. Ну, я затягнув, ну і все, чекаю, вже ж, далі вже нема чим надавати собі медичну допомогу. І з БТР вийшла піхота, 4 чоловіки, і вони мене якраз знайшли. Витащили, перетягнули мене, і стоять, дивляться на мене. Я кажу, що ми дивимося, що ми чекаємо? Кажу, треба евакуйовувати до ближайшого медичного пункту, щоб ну, надали першу медичну. При такій кількості поранень, хочу уточнити, оці кульки, що це за кульки? Тобто це не уламки, а... Є, там змішане йде і уламки, і кульки. Тобто там все перемішано. І оце желізна кулька, ну, десь таких розмірів. Вона як куля спрацьовує, от її принцип? Воно розривається, і от воно отак от, ці всі уламки розбиваються на тебе. Ну, виходить, наді мною касета. Як потім нам сказали, Орлан літав над нами, ну, так, як я керував БТРами. Тобто, ну, такі обстріли проводяться тільки, коли Орлан в повітрі. Він керує, куди там стріляти. Я хочу, щоб ті ліберали, які по Женевській конвенції хочуть вести війну, нехай приїдуть сюди. І самі спробують і почують на себе, як це вести війну, дотримуючись Женевської конвенції. Це нереально, тому що кожний епізод треба по-іншому. Ну, так, як от з касетами, да, от вони раз, і все, ми там проти касет, тому що, ну, приїдьте сюди. Ну, нам передали. Да, я знаю. Сполучені Штати все ж таки сказали, що вони передали. Да. Я контролюю це питання. Я маю, ну, що до цього часу, що там виступали, хоча Канада, там, да, Велика Британія, такі країни, які потужні, і от вони, ну, ви ж приїдьте сюди на одну добу, подивіться, скільки касетних снарядів, тому що у них дефіцит став таких снарядів, а касетних вони залишилося більше. І от вони накидують касетними снарядами. Ви приїдьте на добу, подивіться, скільки касетних обстрілів. І ніхто ж Росії не каже, ну-ну-ну. От тут я підтримую головнокомандуючого і не підтримую тих країн, які там заперечують передачу нам касетних боєприпасів. Отже, ви приклад, що росіяни, вони обстрілюють нас касетами, а ми не повинні обстрілювати. Головнокомандуючий сказав, ми будемо уражати цілі тими боєприпасами, які в нас є, якщо Захід не хоче давати. Ну, звісно, якщо Росія нас обстрілює, чому ми не можемо вражати їхні цілі на їхній території? Приїхала машина медична, і мене завезли там в теж населений пункт, де наші медики були. Поклали на стіл. Збройних сил, медичка і наша. Ну, це ж каже, ти бери ту сторону ліву, я беру праву. І починаємо нарізати, все, а це стоїть з ножницями, дивиться на мене. А я її знаю. Я кажу, що ми з тим чекаємо? Кажу, ну, стікає крові, треба щось робити. Вона каже, форма нова, мені жалко її різати. Ну, вона просто панічний був ступор такий. Ну, і дивлюся на цю медичку з Збройних сил. Каже, ну що, як? Вона мені показує, все нормально, але в очах читає, що не все нормально. Ну, що дуже багато пора. Я ще тоді не відчував, я щось думав, що ну, там 5-6, ну не 23. І весь час я нормально при тямі був, без паніки, без нічого. Все загрозило. А біль? Не було, от якось, не знаю. От. Шок? Ні, я ж нормально розмовляв. Просто я багато до повноштамного приділяв уваги американцям, які були в Афганістані. От Маркус Латрел написав про це книгу, там другий фільм, все, яке на реальних подіях. І якось був готовий до цього, що ну, все нормально. Все мене поразили і повезли в крематорськ. Не знаю, як я маю знайти того хірурга, який не відрубав мені руку і ногу. Ситуація була критична, тому що, да, щоб не гратися з рукою і ногою, з лівою і з правою, то він мені міг відрубати. І от, якщо він десь мене почує, хто там 13-10 був на чергуванні, десь ну, 3 година дня була, то дайте про себе знати. Я залишу на каналі Інтер
свій номер телефона. Хочу подякувати вам. А ви так і не дізналися, хто це був? Ну, перший час не було як, тому що я лежав там по шпиталям, не до того було. А потім пізніше вже дивилися форму 100, там тільки підпис, нема фамілії лікаря. І так і не знаємо, хто і що. Все, потім з Краматорська в Дніпро. В Дніпрі зробили ще операцію на руку. Які шанси давали? Ну, коли дружина приїхала в шпиталь, він каже 50 на 50. Дуже багато було втрачено крові. І потім 7 місяців ви не вставали? Почти 8. Це можна сказати, що от в ці дні це ваші перші кроки? Ви присвятили перші 50 метрів головнокомандувачу? Так. Так сталося, що було 50 років ювілей. Я ще до цього ходив з вертикалізатором цим. Ну, думаю, ну, раз такий шанс, значить, треба його використати. Тобто лікарі вам не ставили такої задачі? Ні, ні. І попросив медсестру, кажу, треба зняти, кажу. Сьогодні ювілей, кажу, треба пройти. Ну, вони дивились, щоб, не дай Бог, щось надало. Ну, чесно теж пройшли 50 метрів? Чесно. Ну, може, трошки більше навіть. Може, трошки навіть більше. Я, до речі, не рахував за цю відстань. Я вже так проходжу її нормально. Треба порахувати. Ну, я думаю, що 50, там, 50 плюс було. Наскільки важко далися перші кроки? Ой, дуже важко. Що найскладніше було? Морально чи фізично? Ні, фізично. Стати на ноги. Вертаємося до медичного канабісу. Ну, це тема серйозна. Тому що ця нога більше поранена була, а тут було влучення в нерв. І його контузило і відвинуло сторону. От зараз він вертається назад. І оце от його становлення назад – це дуже тяжкий процес. Міліметр в день. От він відновлюється. Ну, це ще там на роки два. Я от ступу не відчуваю повністю. Вона ще не відновилась. Тут нога все нормально, а от стопа, оця сторона, він ще не відновився, яка відповідає за п'ятку і за стопу. І були такі болі, що який мікс не пробували мені колоти. Нічого. Ну, взагалі. Тобто ніч я не спав. Це коли він там, у нього був ажіотаж у нерва. Під ранок там на пару годин засипав. Потім почали колоти щось до морфія схоже. 4 рази вкололи на ніч і все. Ну, він діяв 4 години, сказали, ні, більше, тому що, ну, організм може звикнути до цього, каже, це погано. Треба терпіти. Ну, це відповідь на медичний канабіс. Він дійсно потрібний, тому що є такі болі, які не один укол не бере. А канабіс допомагає? Так. Канабіс допомагає. Тут кістки нема, все розбито просто. Тут взагалі нічого нема. Зараз там пластини, от, від коліна до бедра пластини там стоять. А тут вставили штир в кістку, вона не зрослася. Потім призначили операцію на руку. Це єдина операція, за яку залишили на самий кінець. Вирізали кістку з бедра і зробили такі дві пластини посередині. І так кістку наростили. Тобто вас можна сказати, що вас зібрали докупи? Да. Робокоп. Як це не смішно, ну да, це все позбирали. Олексій Вікторович у його команді дійсно фахівці, інститут травматології і ортопедії. Ви сержант роти. Головний сержант роти, так. Сержант нині для військовослужбовців, для солдатів хто? Ну, мама-папа. І ну, мама, і папа? Да, все разом. Тому що ну, до війни повномасштабної це взагалі було. Тобто ще були строковики плюс контрактники, і оце все сходиться до тебе, вони ж не йдуть до командира роти, там треба то, треба то, треба то. Сержант має розуміти, хто де каже правду, а хто грає на користь себе. Отак. Тобто ще й психолог. Ще й психолог. Переживаєте зараз за своїх хлопців, що вони з ними? Де вони так зараз виконують завдання? Так, так, так. Ви думали про те, що дуже буде затяжний процес реабілітації, наскільки я розумію? Ні. Ні. Навпаки, ви поставили собі задачу швидко? Я взагалі, коли переїхав в Київ, так подивився на себе, оглянув.
Ну, і мені кажуть, ну, через рік підеш. Я такий подивився, кажу, як через рік? Кажу, я вже думаю, до літа встати на ноги і піти. Та ні, куди? Дуже тяжкі. Потім мені вже кажуть, там 20 поранення, каже, які до літа? Ну, я до літа встав. Я ж потім професору кажу, я ж обіцяв стати до літа, я встав. Я кажу, да. Ви думаєте вертатися у військо? Так, да. Тобто ви збираєтеся вертатися так, в стрій? Так. Я чекаю реабілітацію, потім повертаюся назад ще там до якогось певного часу. Ну, щоб нормально вже ходити. ВЛК, МСЕК і все, і назад, військову частину. Незламні. А був момент відчаю вас взагалі на... Так, на початку, так. Да. Були моменти, коли... От коли з нервом, це дуже, дуже тяжкий процес був. І викликав психолога, прийшла така жіночка. Добрий день. Які у вас гарні спогади є? Я дивлюся на неї. Ну, я кажу, це до поранення. Я вас викликав, що ви зі мною поговорили. Там, ну, ні, ну я думала, там може вас питати, ви були на морі? Я кажу, ну да. Ну, ми так поговорили пару хвилин, я зрозумів, що не та кваліфікація. Я кажу, все, дякую. Я самий. Поряд з вами ваші побратими там з інших підрозділів теж поранені. Чи багато з них готові повертатися на фронт? Який настрій? Ви знаєте, більше не хочуть повертатися ті, які не поранені. Які шукають там лазейки, щоб списатися, що... А від поранених я не чую. Навпаки, всі хочуть повертатися. Навіть якщо ампутація? Ну, ні, з ампутацією так. Там вже трошки тяжче. Ми ж війну зустріли на кордоні з Росією, висунулися наперед тоді. І от якраз ви маєте на увазі велику війну? Так. Ну, повномасштабне. І ввечері там деякі дивляться по телефону не президента, імператора. Я кажу, ну що ви дивитесь? Буде війна. Ну, тобто масштабна війна буде, це вже... Точно, тільки ми не розуміємо, з якої сторони. Ну, все ліг спати, бо мені якраз з четвертої треба було чергувати там до шостої. Мій час був. Ну, все, я там без 15-4 вийшов на вулицю. І четверта година. Полетіло. А це де ви на кордоні були? За Сватово. Угу. Луганська область. Я допив кави, докурив. Заходжу до військового, кажу, ну що, вставайте, почалось. Вони так дивляться на мене, що почалось? Я кажу, ну все, повномасштабна війна почалась. Так ти так спокійно говориш, нічого не кричиш. Я кажу, ну я вам ще ввечері сказав, що війна буде, все, треба ж готуватися. Ну все, встали. Потім переїхали в Северодонецьк, і все, там уже вже більше вже пішли події. І там я створив, ну може не першу, але точно одну із перших груп взаємодії. Я об'їхав там 79-ту, 122-ї, 30-ту. І їм теж пропонував, кажу, ну хоч знаємо обстановку, яку там будемо хоч писати. Ну всі так скептично до цього віднеслися. І тут бої починаються за Сєвєродонецьк вже. І група почала активізуватися. Тобто вже всі почали там і радіорозвідка, і артилерія, і всі почали під'єднуватися до групи. Ну, дуже все проходило так емоційно, але дуже багато врятувало життів. А що підштовхнуло? Це ваші знання? Я так розумію, що ви дуже цікавитеся різними війнами. Чи це досвід попередніх років? Що на фронті має між собою функціонувати? Якщо нема функції взаємодії, все. Ви теж були на Харківщині? Теж були. Ми не встигали за ними, чесно. Ми почали з Волохового Яра, ну, був завданий удар артилерійський, артилерія наша добре спрацювала. Але так, як вони втікали, ну, ми ще попадали там і під авіаудари, і під Ради теж в Волоховому Яру, до Куп'янська ще. Тобто вони задавали вже удари там за 30 кілометрів або літаком залітали, тому що ще ППО ніякого не було. Але щоб військові були, ну, опір там, ну, 92-я йшла попереду, ми за 92-ю йшли,
І от такими темпами ми навіть не встигали тилове забезпечення йти за нами, що отак от все швидко проходило. І вже колись дійшли до Куп'янська, вже річка перерізалась, ну, треба було переходити річку, і зупинилися вже в Куп'янську на цій стороні, а на промзону не переходили. Ну, вже потім ми виїхали, вже звідти там, ми вже почули, що 92-го перейшла. Ми вже там ще й ваші десантники, побратими, коли ж не було 80-та бригада? 80-та бригада йшла до цього, до Ізюма. В полон здавалися росіяни, ті, хто не встигли? Так, і лончани. Вони кидали своїх? Кидали своїх, і лончани, там було відео, ми ж їх забрали, тих лончан. Бідолахи такі, без зброї взагалі було, в них зброя забрала. Бідолахи? Так. Да. Спочатку ненависть, але коли попали в полон, ну, жалко. Потім росіян вже в шпиталі знайшли поранених. Теж там 19-20 років, Росгвардія, один без ноги, другий там теж пробили йому почку, чи що. Я кажу, ну це... Тоді вдалося, це називають потім, почали називати російський ленд-ліз. А багато техніки російської багато. Зібрали? Ми забрали собі 3 БТР. Ви такі довольні при цьому, як коли кажете? Але ті БТР, от якраз БТР, ті застряли теж. Російські. Ви стикалися з такими ситуаціями, коли все могло бути дуже погано? Ну, і що тоді врятувало? Криміна, ну от житлівка, ми ж були за криміною в житлівці. Ми коли приїхали, так, обстріли були, там гради, міномети, ми навіть ще авантюру зробили, стріляли міномети 120-ті. І не могли знайти де. Ну, ще не було БПЛА таких, щоб там літати, подивитися. Але ну, напрямок був відомий там. Ми взяли ГС, виїхали на машині в ліс, винайшли місце, звідки можна ГСом постріляти. І так в тому напрямку 3 улітки і випустили. Ну, і по тому перехопленню чуємо, вони в шоці. Звідки йде стрільба? Трохи притихли на час. Да, вони перестали стріляти вже мінометами. Тому що ворог, у них повинна горіти земля під їхніми ногами. Вони повинні відчувати вогневий удар. Ми потрібні постійно поражати ворога. Тобто вони повинні відчувати, що це війна. А то йде в одну сторону тільки на нас. Ні, от де є можливість, звідти треба їх обстрілювати. Рахували, скільки в той час вас летіло? От останній день перед штурмом, да, тоді було багато. Почався, ми вже розуміли, що це вже буде наступ. Тоді і гради там працювали через годину, і потім вони вивезли танк, БМП якраз на пагорбок, де їм було видно нас добре, і звідти гатили по нам. Ми потім знайшли на наш танк, кажемо, ну давай, спробуй їх там пару раз, щоб вони трохи заспокоїлись. То він там рази 3-4 стрільнув, да, вони вже після... А вони сотні, тисячі, скільки? Ну, град 40. 40 пострілів. Ну, от там через годину, через дві постійно град працювала артилерія. Ну, нормально. І скільки годин так вони вас обстріли? Це цілий день було. До вечора, а ввечері вони вже пішли в атаку. Хто для вас був опорою в ці от часи? Коли вас привезли, коли ви в лікарню потрапили? Як повідомили цим людям, що з вами? Ну, всі знали, що... Крім мами. Мама не знає до сих пір. Мама не знає, то мама дізнається. Тепер дізнається. Ну, тепер вже все нормально. То хто опора ваша? Дружина. Дружина. Дитина народилась. Так, ви ще й молодий тато. Ви спочатку от вчитеся ходити і десь вже скоро будете свого малюка разом будете вчитися ну, ходити? Да. Тільки ми вже сміялися, що він цілий ходить, як дитина навчається вже. А я перебитий, але теж як дитина можу навчатися. Ви назвали Маркус. Я за інтерв'ю вже тричі почула це ім'я. Чому Маркус? Тому що Маркус. Розкажіть за цю людину. Я був вражений, що людина єдина, яка вижила в тій групі тоді в Афганістані з пораненнями. Він теж втратив медичну свою сумку, хоча він там медиком теж був в групі. Не міг собі надати медичну допомогу. Там через кілька днів його знайшли афганці, пуштуни забрали до себе. Вони йому там першу допомогу
зробили і все. І потім його знайшли вже військові американські, забрали на базу. З бази він в шпиталь, пролікувався. І моє диво було, що він прийшов і сказав: у мене контракт до кінця осені там в Афганістані, я їду до своїх хлопців. І він повернувся назад в Афганістан. Ну, тобто людина для мене стала таким символом. Я прочитав, я був вражений. Не знаю, чи нам колись десь ми зможемо зустрітися, але ну, дійсно для а мене... А ви мрієте з ним познайомитися особисто? Ну, я би хотів, так. Коли ви саме зможете видихнути і для себе зрозуміти, що Україна перемогла? Був такий момент, коли ми всі, ну дійсно це було, ну, навіть коли Лиман штурмували, це ж було 24/7 обстрілів. Ну, тобто вони називали по радіо перехопленню «карусель». Оце вони почали і отак от без зупинки перед штурмом Лиману. Це восени минулого року? Ну так, це було літо, осінь, отак. Да, це ж отак от працювало. А начальник артилерії був Шойгу земляк, тувінець, да? Вони ж тувінці. І от вони між собою по радіостанції на Тувінському і розмовляли. Їх начальник артилерії? Да. Їх а ви перехоплення робили? Так. Угу. І от перший, другий раз пересилає в Київ, чечени, ні. Ті калмики, ні, то ні, то ні. І потім раз знайшли тувінця. Він перевів. І так переклад потім пішов. Потім ми вже розуміли, про що вони говорять. І от тоді думка була, щоб хоча б вийти на межі до повномасштабного. Хоча б так, тому що ну, дуже багато втрачали і території, і людей. Ще не було такої підтримки Заходу. Ну, на сьогоднішній день ну, можна вже виходити на території 91-го року, коли Росія не вийде з території України, це... Але ж вони нікуди не дінуться, вони будуть сусідами. Не знаю. Це їхній тупік. Ну, що ми зробимо, що у нас такий сусід? Просто я кажу, ну, да, закінчити війну, виконати всі там завдання, встати до НАТО, до лав НАТО, і все, і тоді буде якась гарантія в нас. Якісь військові бази будуть американські на території України, так як вони є в Румунії, в Польщі, в Литві. Ну, так само на Україні зробити. Я вам дуже вдячна. Я вам бажаю легкої, швидкої реабілітації в Латвії, повернення в Україну і до лав Збройних сил України. А ще бажаю, щоб ваша мрія з Маркусом познайомитися, вона здійснилася. І дякую вам за вашу незламність. Дякую.